Друзі, бережіть свої гроші. На Харківщині кіберполіція викрила банду шахраїв, яка викрадала гроші з банківських карток. Поцупили у своїх жертв понад 1 мільйон гривень. Організували злочинну групу 23-річні співмешканці. У схему включили своїх знайомих. А працювала вона так. Один із шахраїв телефонував людям, які щось продавали в інтернеті, нібито аби здійснити покупку, і просив банківські реквізити для оплати, наголосивши, що гроші продавець отримає у певний час. Саме тоді жертві телефонував інший шахрай і, представляючись співробітником Служби безпеки банку, просив ввести пароль, аби активувати кредитну картку. Мовляв, це для того, щоб ви могли отримати гроші за товар. Але замість кода активації шахраї диктували постраждалим реквізити своїх рахунків. І так переводили гроші людей собі. Злочинців затримали. Тепер їм загрожує до 12 років в'язниці. Зовсім не дипломатично. Поліція повідомила про підозру 19-річній дівчині, яка пограбувала помічницю аташе США в Україні. Нагадаємо, інцидент стався у Києві. Дипломатка заявила в поліцію, що із її сумочки поцупили особисті речі. Правоохоронці шукали крадійку кілька днів і таки знайшли. Дівчина – мешканка Закарпаття. У неї виявили частину поцупленого – дипломатичну картку, банківські картки і водійське посвідчення, повідомляє Київська міська прокуратура. Як покарають злодійку, поки невідомо. На Прикарпатті мешканці 8 сіл блокували дорогу. Люди проти, аби по ній їздили фури. Кажуть, дорога між селами розбита. І збираються протестувати, поки до них не приїдуть чиновники і не почнуть щось робити. Ця дорога державного значення. З'єднує Івано-Франківську область із Львівською. І веде на Закарпаття. Протестувальники ходили туди-сюди по переходу. Пропускали лише медиків та пожежних. А також автівки з дітьми. На місце приїхали кілька десятків поліцейських. Виставлені пости. Організовано об'їзд транспорту. Це просто жах. На Херсонщині поліція підозрює агронома сільгоспідприємства у вбивстві 218 сірих журавлів із червоної книги. Як повідомляють правоохоронці, протягом кількох місяців до них надійшло 25 звернень про загибель птахів на території заповідника Асканія-Нова. Як з'ясувалося, журавлі годувалися на навколишніх полях і отруїлися пестицидами для боротьби з гризунами. Як показали перевірки, їх використовували неправильно і з порушенням технології. Через це одному із співробітників сільськогосподарського підприємства оголосили про підозру. Якщо його вину доведуть, агроном може на 2 роки потрапити за грати або ж заплатити штраф.